Протидія домашньому насильству та торгівля людьми. На території області працює 32 спеціалізовані служби. Яких заходів вживають на Миколаївщині? Нова захисна споруда. Я вважаю, що це найкраще, що могли зробити, тому що офлайн-навчання, воно буде завжди кращим, ніж онлайн. Розкажемо, як виглядає найбільше укриття у миколаївській школі. Сольний концерт гурту «Столиця» у Миколаєві. Дуже було весело і жарко, тому клас, Миколаїв. Покажемо яскраві моменти виступу молодого дуету. Сьогодні четвер, 30 травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Катерина Рубташ та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Протягом минулої доби та цієї ночі російські війська тричі обстрілювали з артилерії Очаківську громаду. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. 29 травня окупанти завдали ударів по акваторії громади, а вже в ніч на 30 число обстріли були зафіксовані по прибережних ділянках самого Очакова. Постраждалих немає. Успішна спецоперація Головного управління розвідки України зі знищення двох російських катерів. 30 травня підрозділ ГРУП-13 за допомогою ударних морських дронів «Магура» Ві-5 вчергове атакували флот РФ в окупованому Криму. В ГУР відзначили, що операція стала можливою завдяки платформі «Юнайтед-24». На підході до бухти Вузька, де розгорнулися події, окупанти намагалися знешкодити безпілотники, підіймаючи в небо бойову авіацію 32 рази. Втім, це не завадило українським спецпризначенцям виконати бойове завдання. У результаті знищено два катери транспортно-десантного проєкту «Тунець». Нагадаємо, лише цьогоріч підрозділ ГРУП-13 знищив ударними дронами щонайменше 4 російські військові кораблі. Станом на кінець травня в Україні понад 600 людей постраждали від встановлених російських мін, нерозірваних боєприпасів та інших вибухонебезпечних предметів. Про це на брифінгу у медіацентрі «Україна. Укрінформ» повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Далі – пряма мова. 297 людей загинуло на вибухонебезпечних предметах, з яких 15 – діти. Це дані національного органу, секретаріату національного органу з питань протимінної діяльності. 673 людини поранено, з яких 80 дітей. В одному з миколаївських ліцеїв відкрили нове найпростіше укриття. Його площа складає 900 квадратних метрів. Наразі це найбільша захисна споруда у закладах освіти Миколаєва. Кореспонденти телеканалу «Март» вже побували там, тож подробиці далі у матеріалі. Об'єдналися заради безпеки дітей. У Миколаєві відбулось відкриття захисної споруди в одному з міських ліцеїв. Укриття облаштовували за кошти, зібрані благодійним фондом SafeEd, спільно з виданням «Українська правда», а також фондом Core Response. Разом з партнерами ми спершу збирали кошти на нього. Ініціатива такого збору була від «Української правди», великого онлайн-видання українського. Вони зібрали 4 мільйони гривень. Це були звичайні людські донати по 20, по 50 гривень з усієї країни. Ось. І коли була зібрана ця сума, якої не вистачало, це було всього 50%, фонд Шона Пена, голівудського актора, фонд «Кор» подвоїв цю суму, аби, власне, мати всі кошти на ремонт. А вже згодом освітяни зі Львова зібрали ще мільйон гривень на меблі та навчальні матеріали для миколаївських учнів. Допомогти одній зі шкіл саме нашого міста вирішили не випадково, додає Ганна Новосад. Ми дуже вдячні Миколаєву і області за той героїзм, так, який демонстрували жителі. І, власне, цю вдячність ми хотіли також демонструвати через допомогу з відновленням доступу до освіти. Раніше тут було підвальне приміщення, а тепер це 900 квадратних метрів освітніх просторів, які слугуватимуть освітянам за повноцінну підземну школу, аби навчання можна було продовжувати і під час повітряних тривог. Діти – це наша опора, і ми повинні їх підтримувати за будь-яку ціну. І завдяки ось такому укриттю ми можемо дійсно, як сказала пані Ганна, так, ми можемо з дітьми тут навчатись, ми можемо спустити, проводити всякі інтерактиви, ми можемо, навіть якщо безпекова ситуація, ну, не буде такою, як на сьогоднішній день, так ми все одно зможемо проводити тут щось для дітей, для того, щоб їх адаптувати під ті умови і повернути їх до нормального якісного життя. Укриття забезпечили усім необхідним для перебування там учнів та вчителів. Воно вже пройшло перевірку від ДСНС. На сьогодні це найбільша захисна споруда у миколаївських закладах освіти.
Зайшовши в це укриття, я відчув здивування і велику вдячність. Вдячність нашим партнерам за те, що ми маємо сьогодні таке сучасне укриття, де дітям буде дуже комфортно і зручно вчитися. На жаль, в такі часи тут вони повинні будуть вчитися, але я хочу, щоб вони повернулися за парти. Я дуже сподіваюся, і, мабуть, потрібно написати такі великі, знаєте, слоган на вході, щоб наші діти також були вдячними нашим партнерам за те, що для них зробили. Учениці ліцею Дар'я та Марія на відкритті провели екскурсію укриттям для гостей. Дівчата зізнаються, вдячні такій допомозі, бо хочеться, аби всі якнайшвидше повернулися за парти. Насправді для мене це проєкт, це такий проєкт єдності, бо були залучені величезна кількість людей, як звичайних людей, простих читачів «Української правди», так і благодійних організацій, навчального колективу, робітників і так далі. Тому ми надзвичайно вдячні, що ось таке місце було створено в нашому ліцеї. Так, я насправді погоджуюсь, що це дуже масштабно було зроблено, тому що це незвичайне укриття, просто щоб прийти сюди під час обстрілів або під час повітряних тривог. Тут можна продовжувати своє навчання. І, чесно, я вважаю, що це найкраще, що могли зробити, тому що офлайн-навчання, воно буде завжди кращим, ніж онлайн. Тож вже незабаром діти зможуть повернутися до рідної школи. Це не останній такий проєкт на Миколаївщині, відзначає Ганна Новосад. Адже саме зараз освітні заклади регіону потребують підтримки, як ніколи раніше. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». У реєстрі оберіг без юридичних підстав мали статус у розшуку 710 тисяч військовозобов'язаних. Як повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, цю помилку вдалося виправити завдяки мобільному додатку «Резерв Плюс». Вона пояснила, що військовозобов'язані мали такий статус, якщо порушували правила обліку. Проте його також отримало чимало військовослужбовців, чиї дані не було своєчасно оцифровані. Посадовиця визнала, що в державних реєстрах є багато помилок внаслідок людського фактору, але з додатком їх виправити простіше. Відзначимо, аби побачити оновлений статус, необхідно авторизуватися у «Резерв Плюс» повторно. При цьому в разі зняття статусу розшук до ТЦК звертатися не потрібно. У Миколаєві запрацював центр рекрутингу ЗСУ. Всі громадяни, які планують долучитися до війська, відтепер можуть відвідати його та дізнатися інформацію про вакансії у армії та обрати підрозділ, в якому вони будуть корисні. Докладніше про початок роботи центру дивіться в наступному матеріалі. Я хотів з дитинства бути військовим, тому прийшов. Я хочу бути піхотинцем. Я фізично підготовлений, мені це подобається. 18-річний Владислав розглядає варіанти служби в Збройних силах України. Для обрання військової професії до душі хлопець звернувся до новоствореного у Миколаєві центру рекрутингу. Важливо розуміти, що сьогодні тут знаходяться не військові, не представники ТЦК, не ті люди, яких малюють якимись там суворими і так далі. Тут знаходяться прості дівчата, які нададуть консультацію. Люди, які можуть отримати консультацію, можуть бути 18 і вище. Це як наслідок того, що ми зрозуміли проблему по роботі з людьми, коли вони мобілізуються. Тому що недостатньо інформації, мережа заповнена проросійськими тіктоками, там всякими страшилками, пугалками, це плутає людей. Тому для того, щоб і ступінь довіри до влади така собі, тому роз'яснення мають бути офлайн. Алгоритм дій простий. Громадяни, котрі виявили бажання долучитися до лав Збройних сил, визначаються, яку посаду вони б хотіли отримати. Після цього необхідно звернутися до рекрутингового центру задля отримання необхідної інформації. Приходить до нас, ми підбираємо їй саме те, що йому хочеться, що підходить. Потім ми відправляємо анкету до військової частини, людину запрошують на співбесіду. Якщо і кандидату, і військовій частині підходять умови, то значить, цей кандидат отримує рекомендаційний лист від військової частини, що саме ця військова частина чекає його на цю посаду. Представники підрозділів Збройних сил сподіваються, інформаційна діяльність рекрутингового центру принесе свої результати, адже наразі у війську вакантними є фактично будь-які посади.
дуже багато моряків зараз шукають собі посади іменно в нас, тому що вони можуть використовувати свій цивільний досвід на наших кораблях. Нікому не секрет, багато є в новинах, що відбувається дуже багато підтримки від партнерів, які передають нам протимінні кораблі, передають нам катери. Це все нове, це все нова технологія, і люди, які приходять до нас через рекрутинг, вони вже розуміють, вони знають, по-перше, англійську. Для них це не важко, для них це цікаво, і це те, чим вони займались на протязі 5, 10, 15 років. Рекрутинговий центр працюватиме з 9 до 17 години по буднях. Детальну інформацію по всіх питаннях можна дізнатися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». На Миколаївщині планують відновити 64 освітні заклади в рамках проєкту програми розвитку ООН. Про це заявив очільник області Віталій Кім під час візиту до двох ліцеїв Миколаївського району, які нещодавно відремонтували. Він уточнив, що в рамках проєкту EU4UA Schools UA 24 заклади хочуть відновити вже цьогоріч. У ліцеях керівник регіону оглянув оновлені класи, укриття та фасад. Також з донорами обговорили розширення подальшої співпраці задля розвитку Миколаївщини у сфері громадської безпеки та відновлення пошкодженої інфраструктури. Підтримка жертв насильства є однією з ключових задач Миколаївської ОВА. Про це на брифінгу розповіла директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Ільчієва. На території області діють 32 установи, які займаються цими питаннями. Як саме надається допомога, розкажемо вже за мить. На Миколаївщині фіксуються численні випадки домашнього та сексуального насильства, насильства за ознакою статі та інше. Підтримка жертв подібних правопорушень є однією з ключових задач Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації. На території області працює 32 спеціалізовані служби. Це 3 притулки для осіб, які постраждали від насильства, 6 денних центрів, 17 мобільних бригад. Відповідно, спеціалізоване таке відділення «Барнахут» – це зелена кімната, в якій діти можуть в спокійній кімнаті брати участь у досудовому розслідуванні, в судовому розслідуванні злочинів, пов'язаних з насильством. Також це 2 інтегрованих центри комплексної підтримки і мобільний простір «Вільна». За перший квартал 2024 року профільні служби у співпраці з Національною поліцією відпрацювали більше 2,5 тисяч випадків насильства. Оксана Ільчієва наголосила, страждають не лише жінки та діти, але й чоловіки. Є такий стереотип, що завжди особа, яка вчиняє насильство, це чоловік. Але насправді це не так. І є дійсно випадки, ви праві, щодо того, що звертаються чоловіки. Під час повномасштабного вторгнення, знаєте, такі грані, вони вже стираються щодо того, хто страждає від насильства, тому що дуже багато, насправді, чоловіків постраждало від сексуального насильства в умовах повномасштабного вторгнення. Це і ті особи, які були в полоні, і ті, які приїжджали, наприклад, були евакуйовані з Херсонської області, приїжджали через блокпости. Також важливою є підтримка громадян, котрі стали жертвами торгівлі людьми. Під час повномасштабного вторгнення статистика подібних випадків збільшилася. В минулому році статус особи, які постраждали внаслідок торгівлі людьми на території Миколаївської області, було встановлено 12 особам. Вже станом на сьогодні кількість таких статусів отримала 18 осіб. Тобто ви розумієте, що значно більше стає таких людей. Хочу сказати, що також такі особи, які мають відповідний статус, що постраждали від торгівлі людьми, це було відповідне кримінальне провадження, було встановлено цей факт. І також такі особи мають право на отримання відповідних грошової компенсації. В обласній адміністрації закликають не мовчати про насильство. Якщо ви стали жертвою чи свідком, необхідно звернутися до профільних органів, а у випадку критичної ситуації одразу телефонувати на гарячу лінію 102. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Ситуація в українській енергосистемі покращилася на тлі сонячної погоди. Про це повідомили в «Укренерго». Зокрема, в останні 3 дні ліміти по споживанню електроенергії в областях не встановлювали. Водночас в енергетичній компанії закликають споживачів завжди бути готовими, оскільки аварійні відключення можуть впроваджуватися миттєво в разі російських атак на критичну інфраструктуру, а також погіршення погоди. Окрім того, у регіонах проводяться планові ремонтні роботи. Актуальну інформацію про ситуацію з електрикою на Миколаївщині відслідковуйте на офіційних сторінках обленерго у соцмережах.
подарували свої хіти та зібрали рекордні донати на ЗСУ. У Миколаївському концерт-холі «Юність» пройшов сольний виступ молодого гурту «Столиця». Його солісти не тільки зарядили творчим настроєм миколаївців, а й змогли закрити кілька волонтерських зборів для військових. Більше про концертний вечір від нашого Олександра Матюшенка. Миколаївку приваджує! Так, спрошую музику. Подивіться наліво. Так голосно зустрічали миколаївці концерт гурту «Столиця» наприкінці дня 29 травня. А ще голосніше шанувальники вітали кожен новий хіт головних хедлайнерів цього вечора. Не змушуючи прихильників довго чекати, дует артистів одразу подарував їм свої найкращі композиції. Серед них «Троянди», «Покохай мене», «Наодинці», «Мадам» та багато інших. Гурт «Столиця» запалив у концертному залі одразу з першої композиції. Та найромантичніший момент відбувається в залі прямо зараз. Їхня музика – це мікс теплих почуттів і драйвового жару. Діляться своїми враженнями відвідувачі концерту. Люди впевнені – цей вечір запам'ятається надовго. Білети купили давним-давно, побачили афішу. Зразу були раді, що столиця у нас тут в Миколаєві. Приїхали на маршрутці давним-давно і чекали цю подію. Це було неймовірно, неймовірні емоції. Неймовірний гурт, неймовірні люди, зала, всього нас трусить. Це було дуже неймовірно, дуже класно. І ми чекаємо ще. Я довго чекала, щоб в місті відбулося дійсно якесь грандіозне свято для дівчат, в першу чергу. Тому я дуже чекала на цей захід. Ось. Відверті, відкриті хлопці, які дійсно спілкуються та відкриваються для глядачів. Це було супер, бо всі люди співали їх пісні. Я просто був в шоці від атмосфери, від дівчата просто в'їжджали, як на виженні тут. Супер, атмосфера була супер просто. Я гадаю, це був повний зал, аншлаг. Зі свого боку солісти гурту відзначають, що миколаївська публіка неповторна, і весь концерт-хол «Юність» зустрічав їх особливо палко. Сьогодні був дуже прикольний концерт, дуже у вас енергійні люди, прямо ми здивувались. Дуже було весело і жарко, тому клас. Миколаїв. На якій пісні було найбільш спекотно вам під час концерту? Ну, я думаю, запам'ятались там «Танцюєш і плачеш» дуже всі класно, «Білі троянди» – це само собою, «Вечорниця». Я думаю, там багато було пісень, на які люди круто реагували і танцювали, співали. Це дуже приємно. Та не лише піснями і танцями запам'ятався цей вечір. Зал віддав шану українським захисникам, які зараз б'ються за нашу батьківщину та її людей. Далі столиця провели благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Лотами стали фірмові прапори бойових бригад, а загальна сума донатів перевищила 50 тисяч гривень. Задонатили 32 тисячі гривень. Це лот прапор 78-ї бригади. Это максимальная помощь, что мы можем в данном случае делать, это донатить. По всяким разным причинам мы не воюем и максимально помогаем, чем можем. Мы с Херсону приехали сюда відпочити, ну, як подивитись концерт и знали, что будет тут якийсь донати, допомога армії, будуть збирати збори. Я сьогодні задонатив 25 тисяч гривень. Тут не важливо, що ми отримали. Важливо, що отримають хлопці. Хлопці отримають якийсь FPV, хоча б один дрон. І це дуже їм допоможе в нашій війні проти оцих орків, які прийшли на нашу землю. Самі співаки наголошують, допомагати сьогодні всіма силами війську – це обов'язок свідомих громадян України. Я думаю, зараз кожен має це робити, поки в країні війна, допомагати силами, якими ти вмієш. Ми можемо допомагати концертами, тому ми цим користуємося і хочемо допомогти хлопцям. У нас просто поступають різні запроси від різних бригад, комусь FPV-дрони, комусь це автівка. І ми збираємо кошти на різні бригади, на їхні запроси. Якщо ми це можемо робити такими концертами, я рахую, що це дуже класно. Я рахую, що зараз всі повинні допомагати, донатити, чим як можемо, тому що тільки так ми наближимо свою перемогу.
Миколаївський концерт став частиною всеукраїнського сольного туру артистів, який триватиме до середини літа. Вже зараз столиця прямує до сусідніх регіонів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у п'ятницю 31 травня. До самого вечора у Миколаїві буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. У день йтиме дрібний дощ. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 26 градусів за Цельсієм. Вітер південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 75%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.